Мене звати Микита Чибар. Вітаю вас цього вечора у суспільно-політичній передачі «Тема дня». Тож, добрий вечір. 15 листопада 2019 року у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг щодо розвитку малого бізнесу та заходів з детінізації обігу товарів і послуг. Згідно із законом, про який йдеться, підприємці, які отримують платежі за надані товари в безготівковій формі, почнуть використовувати у роботі так звані нові реєстратори розрахункових операцій. Тож, які переваги від нових електронних чеків, чи стимулюватиме це суб'єктів господарювання до добровільного обмеження готівкового обороту, і, зрештою, чи не зростуть ціни на товари через введення нових РРО? Про це ми будемо більше з'ясовувати впродовж цього ефіру, тож представляю з нами цього вечора спікерки в студії, завідувачка сектору комунікацій Головного управління Державної податкової служби в області Олена Нікотіна. Здравствуйте. А також Наталія Грушка, членкиня Громадської ради платників податків при Головному управлінні Державної податкової служби в області. Вітання вам. Дякую. Пані Наталія. Дякую. Тож, наша тема, озвучу, звучить так. Нові правила щодо електронних чеків. І у проміжку наголошу, що ми також функціонуємо у соціальній мережі Facebook на офіційній сторінці телеканалу UA Волинь Суспільне, тож долучайтеся своїм активом, ну і, звісно, можете користуватися скайпом, він у нас так само незмінний. Всі ці адреси і посилання ви зараз бачите на екрані. Я пропоную трішки звернутися до хронології подій. Нагадаємо, волинські підприємці передавали звернення до обласної влади та президента України, у якому просили скасувати введення касових апаратів для малого бізнесу. Майже півсотні збиралися на акцію біля облдержадміністрації на початку листопада, зокрема 4 листопада. Тему продовжить Тетяна Біскоп. Учасник акції Ігор Дильов розповів, що представники малого і середнього бізнесу збираються по всіх обласних центрах України та під адміністрацією президента. Висловлюють своє невдоволення, тому що багато підприємців на спрощеній системі оподаткування зараз змушені будуть застосовувати розрахункові касові апарати. І в другу чергу вводяться нове поняття, як електронний чек, по якому так само треба буде звітуватися. Що для людей, для дрібних підприємців, це стосується і сфери послуг, і торгівлі, і закладів харчування. Дрібному підприємцю для того, щоб здійснювати таку діяльність і обслуговувати своє місце торгівлі, йому прийдеться або ж звертатися до послуг бухгалтерів, або об'єднуватись і таке інше, що значно підвищить ціну товара. І в кінцевому результаті споживач отримає, по приблизним підрахункам, від 10 до 30% здорожання товару. Четверо підприємців із Ковеля долучилися до акції в обласному центрі. Серед них – Ігор Пініс, який каже, штрафні санкції знищать малий бізнес. Десь якісь неблюковані товари – це будуть 1000, 10, 20 тисяч. Ніхто не відміняв закони, попередні закони про введення касового обліку, про користування РРО, де передбачаються досить значні санкції передбачаються по цьому. Тобто це, я думаю, що призведе мінімум до 30-40% скорочення якраз цих людей, простих людей, які знайшли свій маленький кусмоточок хліба, які виживають виключно завдяки цій маленькій своїй підприємницькій діяльності, держава чомусь взялася за них. Голова Волинської обласної організації приватних роботодавців торгівлі і комерційної сфери Тетяна Іовенко каже, до адміністрації президента України поїхали 10 представників малого бізнесу Волині. До учасників акції у Луцьку вийшли тимчасовий виконувач обов'язків голови облдержадміністрації Олександр Киричук та представники Державної фіскальної служби в області. Вони поспілкувалися із підприємцями та прийняли їх звернення. Я наголошую лише для загалу, що ця акція була датована ще 4 листопада, а от інформаційний привід, з якого ми брали початок, відлік цього ефіру, це 15 листопада 2019 року, коли, власне, у Верховній Раді було зареєстровано законопроект до відповідного закону. І пропоную трішки поговорити про зміни, зокрема, з ціноведення. Пані Олено, що передусім потрібно знати про нові правила використання так званих РРО?
Я хочу сказати, що малий і середній бізнес, особливо ті, які вже перебувають на спрощеній системі оподаткування, в певній мірі застосовують реєстратори розрахункових операцій. Це передбачено податковим кодексом, оскільки у разі, якщо обсяги доходів перевищують 1 мільйон гривень, такі суб'єкти господарювання першої, другої, третьої і четвертої групи зобов'язані застосовувати касові апарати. Перша група – це та група спрощеної системи, яка не буде і на сьогодні не має умов застосування касових апаратів, і після введення в дію законів, які були озвучені, також не будуть застосовувати реєстратори розрахункових операцій. Уряд пішов на те, що він поетапно вводить певні зміни по застосуванню касової техніки. Це пов'язано з тим, щоб закон, ті закони, які були прийняті, вони потребують певного обговорення і внесення певних нормативних документів, які регулювали ті чи інші зміни. Відповідно, уряд створив координаційну раду, яка, ну, її функціонал пов'язаний з тим, що вони опрацьовують певні моменти застосування касових апаратів, шукають ту золоту середину, щоб впорядкувати нормативні документи по застосуванню реєстраторів розрахункових операцій. І, як я вже сказала, це запровадження поетапне. Перший етап – це тестове. Тут треба зрозуміти, що на сьогодні бізнес може використовувати лише реєстратори розрахункових операцій. З початку наступного року, тобто з 1 січня 2020 року, бізнесу буде надана можливість тестувати програмні продукти, застосовуючи смартфони, смартфони, планшети, тобто програмний продукт, який Державна податкова служба буде надавати безкоштовно і який можна буде тестувати для того, як альтернатива реєстраторів розрахункових операцій. Це перший етап. Наступний етап полягає в тому, що визначаються певні види діяльності для суб'єктів господарювання, які з 1 жовтня 2020 року повинні будуть застосовувати реєстратори розрахункових операцій. Я вас просто зупиню, коли, і ви сказали, з 1 жовтня, як розшириться ось цей перелік видів діяльності? От саме я вже говорила про те, що касову техніку на сьогодні застосовує спрощена система оподаткування. Сюди відносяться ті суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність торгівлю складною побутовою технікою, лікарськими засобами, засобами медичного призначення. Ці категорії і залишаться з 1 жовтня 2020 року застосовувати касові апарати. Але збільшується, розширюються види діяльності. По-перше, це інтернет-магазини, які будуть зобов'язані відповідно видавати касовий чек і застосовувати касові апарати, або як альтернатива програмний продукт. Це будуть, відповідно, торгівля текстилем, торгівля автозапчастинами, торгівля дорогоцінними виробами з дорогоцінних металів і ряд інших видів діяльності, які, при здійсненні яких необхідно буде застосовувати реєстратори розрахункових операцій. А чи в усіх випадках все-таки потрібні будуть електронні чеки? Хто все-таки може обмежитися? Я вже наголошувала на тому, що перша група спрощенників, вони взагалі не будуть застосовувати реєстратори розрахункових операцій. Обов'язково. Тобто ми не обмежуємо в тому, що такі суб'єкти господарювання можуть на добровільних засадах використовувати касовий апарат. Але законом буде передбачено обов'язкове зареєстрування касового апарату. Ті передстороги, які зв'язані з тим, що це буде великі затрати для бізнесу, і відповідно це призведе до того, що буде збільшена вартість товарів, робіт, послуг, які будуть надаватися чи буде продаватися, наприклад, та чи інша продукція. Якщо суб'єкт господарювання вибере як альтернативу не типові касові апарати, які, да, дійсно, вони мають певну вартісну ціну, а виберуть саме програмний продукт, і він їм в тестовому режимі він піде для них, це безкоштовно, це не залежить від того, що вони будуть внести значні затрати по використанню цієї нової системи. Тобто їм для цього потрібно все-таки буде вдатися до конкретно одного?
програмного забезпечення. Да, або це право відповідно суб'єкта господарювання обрати, як він буде працювати. Якщо він обере інший, відповідно він може вже додавати той відсоток. Так, так. Електронний чек він буде формуватися у вигляді платник, покупець, який буде чи споживач послуги буде отримувати відповідно цю послугу, і йому необхідно буде надати електронний чек. Він буде акумулюватися у вигляді IQ-коду. Або, відповідно, на електронну адресу покупця буде надходити ця система. Цей електронний чек. Гаразд. Наступне запитання, пані Наталі, вам хочемо адресувати. Що ви думаєте про нову практику запровадження цих електронних чеків? Яка ефективність та недоліки, на ваш погляд? Ви розумієте, що не всі покупці мають у нас сьогодні смартфони і електронні пошти. Маєте на увазі особи пенсійного віку? Так. Ви знаєте, є навіть люди, не тільки особи пенсійного віку, які не мають електронні пошти, пошти, скажімо так. І не всі зможуть, є такий момент, що і принтер треба буде смартфону перекидати на принтер, щоб роздруковувати людині певно той електронний чек. Тому що є такі люди, які навіть будуть і зловживати на тому, що чи правильно чек виписаний. Ми знаємо, які штрафи мають бути за те, що чек неправильно або продавець не дав чек, тоді через електронний кабінет людина реєструється, покупець сканує всі чеки, всі документи і податкова служба проводить перевірку, скажімо, там певно камеральна перевірка, і тоді вартість цієї покупки, а вона має бути вищою за 850 гривень, тоді подається ті скарги, вона 100% продавець платить штраф, бо він неправильний або неправильний дав покупцю чек, або просто його не дав. От тут є теж, скажімо, нюанс, що не настільки суспільство пристосовано до, сучасних реалій, там, смартфонів, IQ-кодів, щоб це все пішло сьогодні і вже. Говорять про додатки, але ми розуміємо, як в нас пішов транспорт, пішли валідатори, додатки. Сьогодні додаток розказують, що він безкоштовний. Завтра він може коштувати, що Державна податкова служба, вони дають, буде безкоштовний додаток, можна ставити на смартфон і буде, Тобто він не передбачатиме абонентської плати? Да. Так, сьогодні нічого не передбачає. Ми знаємо, що через місяць, через два це можливо бути реальна абонентська плата, і ніхто від цього ніде не дінеться. Ми ще знаємо один момент, що сьогодні такі програми в тестовому режимі, які працюють, той самий електронний кабінет платника. Повірте, я мала можливість з ним працювати, сьогодні працюю, і я знаю, що перший рік, коли він застосувався, його випустили, він пішов, ми знаємо, що там були такі проблеми, що не можна ні з податковою було зв'язатися, що були збої, що ті квитанції ми тижнями чекали, не могли дочекатися, чи податкова його отримувала, чи не отримувала. Отут є деякі нюанси, скажімо, які просто прості люди, продавці понесуть втрати, бо штраф за штрафом піде. Я тоді задля уточнення хочу тоді перепитати наступне запитання. А які функції дійсно передбачатиме повноцінне оце програмне забезпечення реєстратора розрахункових операцій? Те, що безоплатне. Я зрозуміла. Державна податкова служба переконує, і це 100%, що даний продукт, який буде тестуватися, він буде безкоштовний. Це передбачено і указом президента, і відповідно передбачено у всіх заявах нашого керівництва Державної податкової служби України. Ці програмні продукти, вони тому і йде цей етап тестування для того, щоб зрозуміти, як вони будуть вести себе на практиці. Тому і пішли на зустріч підприємцям, що дана норма не вступає в дію з 1 січня 2020 року. Рік відтермінування для того, щоб бізнес і покупці могли адаптуватися в цих нових умовах. Оце саме важливо. Тобто нема такого, що все одноетапно і зразу запроваджується. Поетапне запровадження дасть можливість проаналізувати
проаналізувати цю програму, виявити її недоліки і, відповідно, зробити комфортні умови як для суб'єктів господарювання, які будуть надавати послуги чи продавати ті чи інші види товарів, так і для покупця. Це важливо і це потрібно розуміти. Коли запрацює тестовий режим РРО? Взагалі програма має бути опрацьована і працювати з 1 січня 2020 року. Але саме тестування вже найбільш ширше, яке зможуть використовувати суб'єкти господарювання, має наступити з 19 квітня 2020 року. Коли для ширшого кола, тобто будь-хто, може зайти. До речі, Державна податкова служба на своєму сайті, в нас досить хороший ресурс є, він називається «Новітнє РРО». Це банер, в якому сконцентрована вся інформація, яка на сьогодні регулює ті чи інші умови застосування реєстраторів розрахункових операцій. Там, відповідно, і буде знаходитися ця програма, яку можна буде скачати і її використовувати. Я розумію, що завжди і для бізнесу, і для нас, пересічних громадян, щось нове – це завжди досить лякливе. Воно, з побоюванням, так? Так, воно з побоюванням, з якимсь певним острахом дивляться на ці нововведення. Але я ж знову ж наголошую на тому, що є певний перехідний період, який надасть можливість адаптуватися в цих нових умовах. В який спосіб, я пропоную зараз ще прийняти бік не лише підприємців, але й покупців, в який спосіб покупці зможуть поскаржитися на порушення їхніх прав як покупців? Взагалі це питання більше цікавило бізнес і цікавить, тому що вони бояться певних зловживань зі сторони конкурентів, які можуть зазіхати на їхню прозору роботу як суб'єкта господарювання. Але для того їм немає чому так переживати і хвилюватися, тому що в законодавстві передбачено чіткі умови, які лише при виконанні певного алгоритму дій можна скористатися так званим кешбеком. По-перше, вартість покупки має бути 850 гривень. Це перша умова. Друга умова. Для того, щоб подати скаргу, в якій треба зазначити і свій прізвище, ім'я, по батькові, тобто себе ідентифікувати. Прізвище, ім'я, по батькові, реєстраційний номер, адресу проживання, треба зазначити, де була здійснена покупка. Відповідно, зробити копію фіскального чека, який здійснена. Ключі зробити, що да, ж правда? Але електронний, да, заяву можна подати тільки в електронному вигляді. І для цього треба придбати електронний цифровий підпис, електронний ключ. Для цього також ідентифікуються певні моменти, потрібно подати певні документи. І тобто тільки... можна уникнути шахрайства навіть? Так, це певно. Є один із перепонів, які не дадуть можливість скористатися захистом своїх прав, прав як споживача. До речі, той момент, що заява буде подана, пройшовши певний алгоритм, да, вона буде подана. Це не значить, що зразу на рахунок покупця прийде певна сума штрафів, які передбачені за недобропорядність зі сторони суб'єкта господарювання. По-перше, повинно буде пройти певна перевірка по достовірності даних фактів, зазначених в заяві. Тобто фіскальний чек, чи він дійсно був внесений в систему, чи він був фіскалізований, чи дійсно були здійснені такі процедури. Після того буде проведена перевірка, буде зафіксовано це все в акті. І лише тоді, коли платник, суб'єкт господарювання, який допустив такі порушення, сплатить цю суму, тільки тоді ці штрафи надійдуть на рахунок покупця, який поскаржився на порушення його прав. А от, пані Наталі, ви прогнозуєте, що покупці будуть зловживати таким правом, от, аби отримати кешбек? Це... Ви знаєте, хочеться вірити, що не будуть. І ми прості, скажімо, пересічні громадяни, і так само Державна податкова служба, вони не зацікавлені в тому, що хтось, скажімо, просто чи там здає, не здає, чи конкуренти. Ми надіємося, що наше суспільство, українці, і ми, зокрема, лучани, ми вже ростемо, скажімо, суспільство підростає, міняється. І є в нас жива конкуренція, свідома конкуренція, і вона має бути, тому що ми маємо
рости вище, розвиватися, має товар бути не якийсь, скажімо, китайський, а має бути конкуренція, здорова конкуренція. І я маю надію, що такого не буде, тому що, ну, ви знаєте, як добрі сусіди, ми маємо жити всі мирно і йти вперед, і знати, ну, це робиться для того, щоб, скажімо, з тіні бізнес витягнути, скажімо, готівку. Нічого того страшного немає. Ми хочемо бути в Європі, ми до цього маємо йти. Хотіла б я ще вас запитати, наприклад, друга група, торгівля, і вони, бо це багато питань задають, і все йде по перерахунку. Ну, наприклад, на рахунок кладуть, і по перерахунку готівки немає. Тоді цей, ну, скажімо, РРО не потрібно. От як ті роз'яснення? Бо це багато от питань, скажімо, багато людей цим цікавляться. Взагалі, реєстратор розрахункових операцій і на сьогодні застосовується тільки у разі, якщо суб'єкти господарювання здійснюють готівкові розрахунки. Я приходжу, готівкою розрахувалася, відповідно, для певних умовах, які ми вже проговорювали, треба застосовувати реєстратор розрахункових операцій. У разі, якщо суб'єкт господарювання здійснює безготівкові розрахунки, кошти, які я плачу, ну, наприклад, туристичний бізнес, я купляю якусь путівку, але мені пропонується здійснити проплату на рахунок тої юридичної особи чи суб'єкта господарювання. Я з готівкою справ не маю. Відповідно, такі суб'єкти господарювання, які будуть напряму отримувати кошти на свої рахунки, касової техніки їм застосовувати не потрібно буде. Тут є один нюанс. На сьогодні є законопроект, і більшість питань виникає по інтернет-магазинам і інтернет-торгівлі. Там розрахунок іде, може проводитися картково, або жетонами, або іншими засобами платіжними. Це рахується, Національний банк України рахує як готівкові розрахунки. Цей момент, відповідно, стоїть термінал, і до нього потрібно касовий апарат. Для того, щоб усунути оці незрозумілості, є законопроект, який буде, якщо його приймуть, він буде засвідчувати, що такі розрахунки можна проводити без застосування реєстраторів розрахункових операцій. Це також позитив, який, ну, я думаю, що схвально сприйметься саме інтернет-магазини, інтернет-торгівля, яка досить зараз поширена. І, відповідно, це дасть можливість не мати готівки. Ми карткову більшість заробітної плати і доходи ми отримуємо, відповідно, на, ну, використовуючи карткові рахунок. І це буде досить зручно. Якщо цей законопроект набере чинності, то для цієї категорії, одних з яких потрібно з 1 жовтня 2020 року застосовувати касові апарати, якщо цей законопроект буде прийнятий, відповідно, для них розрахунок саме ось такі, на сьогодні це готівкові розрахунки, але буде вважатися, що вони не повинні будуть застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Це також плюс. Пані Олено, уточнення. Знайшли на офіційному джерелі саме Державної податкової служби в області таку інформацію, так, що мораторій ще становитиме 2 роки, так? Без перевірок. Чи, якщо я помиляюсь? Ні, це все правильно. Так, але от в якому випадку все-таки будуть перевіряти підприємці? Я хочу наголосити на тому, щоб суб'єкти господарювання зрозуміли, що мораторій на проведення перевірок передбачений на 2 роки. Але це тільки на перевірки, які стосуються, відповідно, застосування реєстраторів розрахункових операцій. Це поки що. Це те, що ми обговорюємо на сьогодні цю тему. На сьогодні в нас ми проводимо перевірки, взагалі будь-які перевірки, тому що реєстратори розрахункових операцій вид перевірки – це фактичні перевірки. І на сьогодні і планові, і позапланові, і фактичні перевірки проводяться лише ризикових суб'єктів господарювання. Тут мова йде про те, що якщо буде введено в дію, а скоріш за все цей мораторій буде введений з 1 жовтня 2020 року, коли запрацює механізм застосування реєстраторів розрахункових операцій, не будуть перевірятися суб'єкти господарювання, але при умові лише, якщо вони не займаються певними видами діяльності, які підпадають під ризики. Під ризики. Угу. Так. Таке питання розглядається про цей мораторій,
Але як буде спрацьовано і з якого саме часу він буде запроваджений, хто буде перевірятися, хто не буде перевірятися. На сьогодні ми проводимо перевірки по заявам громадян, якщо виявляються якісь факти зловживання, в тому числі і по касовій дисципліні, якщо їм не видають чек, чи товар, який продається, він не є якісний, або здійснюється діяльність, яка порушує умови перебування взагалі роботи суб'єкта господарювання. Тому треба почекати той період, коли буде остаточно прийнятий нормативний документ, який зрегулює відповідно оцей мораторій на перевірки. Тоді можна буде більш конкретніше говорити, які суб'єкти попадуть під передмораторій, які ні, і хто, ну, кого не будемо. Дати. Я пропоную як підсумок до нашого ефіру, просто буквально по 30 секунд озвучити все-таки свої позиції, як прогнози, чого ви очікуєте від цього нововведення. Пані Наталія, чи все-таки є якісь моменти, які побоювання викликають? Скажімо, чого я очікую, і наше суспільство очікує, і підприємці очікують, що все запрацює, скажімо, злагоджено. Великі є побоювання тому, що і дуже багато про це підприємці говорять сьогодні, що коли зв'язок з податковою, скажімо, розривається, тоді треба форми заповняти, писати, що от нема зв'язку, потім зв'язок вже стає, скажімо, відновлюється, знов треба писати заяву, що він в якій годині відновився, податкова видає фіскальні чеки, які, скажімо, вона номери дає. Тут є багато нюансів, які потрібно вдосконалити, так як говорили в сюжеті, що потрібно бухгалтера тримати, потрібно, щоб людина дивилася, контролювала, тому що щось не так зробиться, це йдуть штрафи. Сьогодні мораторій, ми всі переживаємо, що він завтра можуть прийняти і його не буде, і будуть масові перевірки. Такі є побоювання в людей. Але якщо додаток безкоштовний, якщо все налагодиться, я думаю, що все буде добре. Дякую, пані Івано, ваші думки. Я хочу сказати, що Державна податкова служба працює над тим, щоб всі недоречності і всі побоювання суб'єктів господарювання все ж таки були усунуті. Для цього робиться досить багато, і ми надіємося, що в плідній співпраці, зокрема і з представниками громадської ради і малого, і середнього бізнесу, ми відкриті для бізнесу, ми готові до спілкування. Будь-які пропозиції, будь-які зауваження щодо впровадження реєстраторів розрахункових операцій, ми приймаємо, будемо їх опрацьовувати, передавати на координаційну раду, для того, щоб все-таки в результаті ми були прийняті нормативні документи, які повністю зрегулюють діяльність і роботу і суб'єктів господарювання в правовому полі, і нас, як Державної податкової служби, ну і споживачів послуг. Хочу в цілому вам обом подякувати за участь в ефірі, що сьогодні приділили свій час Суспільному Волині. Нагадаю нашим глядачам, що нині ми бесідували про нові правила щодо електронних чеків, говорили, зокрема, зі спікерками в студії. Це Олена Нікотіна, звідувачка сектору комунікацій Головного управління Державної податкової служби в області, а також Наталія Грушка, членкиня громадської ради платників податків при Головному управлінні ДПС в області. Дякую, що були цієї пори з нами. До зустрічі в ефірі телеканалу «Я Волинь».